Сьогодні в телеграм-каналі я поставив ось це відео, яке ви зараз перед собою бачите. Я знаю, що це старе відео, знаю. Адже громадяни України, деякі, це дуже одиниці, почали писати мені, та це відео старе, та що ти там ета? Я дивився, як вони це пишуть, і задавав їм тільки одне питання. А що, вже оцю залізну сітку зняли? Її вже немає? Ми живемо одним днем, ми живемо однією новиною, і коли день пройшов, нам здається, що вже те все, що було в вчорашньому дні, вирішене, а воно не вирішене. Сітка як була, так і стоїть. Там одна людина, інша писала, що, можливо, там вже крім сітки ще нижчі розтяжки повстановлювані, щоб люди не вибрались з України. І от на фоні ось цього я хочу, щоб оце відео йшло, і просто воно було. І щоб ми його бачили. Щоб ми бачили і розуміли, в що перетворена країна. Не нашими руками. Нашими руками. Руками партнерів. Це не так суттєво. Суттєво інше. Суттєво те, що ми сьогодні самі себе обгородили колючим дротом навколо всього кордону. Нема виходу українцям. І на фоні ось цього відео я хочу вам прочитати заяву Financial Times. Вони спираються на заяву НАТО. Так ось я прочитаю. Через удари по енергетиці НАТО вже мають готуватись до нової хвилі українських біженців, яка буде взимку. Тобто Financial Times, спираючись на, напевно, якихось функціонерів у НАТО, всерйоз вважає, що українські громадяни полишають Україну, тому що є удари по енергетиці і буде дуже тяжко жити. Мені б, як громадянину України, хотілося б, щоб європейські чиновники, європейські функціонери, європейські захисники прав людини звертали увагу і ось на це. Оце теж символ того, чому українці намагаються правдами і неправдами, чесно і нечесно полишити країну. Ми бачимо, що надзвичайно жорсткі закони, надзвичайно жорстка відповідальність. Після закону про внесення змін про мобілізацію громадянам України, які не оновлять дані, а сьогодні 7 липня, тобто через 10 днів, хто не оновить дані, не встановить резерв плюс, не піде в ЦНАП, не піде в ТЦК, звідки може не повернутися, я про це розповідав. Навіть Верховний суд дав постанову, там одна людина мала право на відстрочку, але його мобілізували, і він не може повернутися. Попри постанову Верховного суду про те, що це було незаконно. Так ось, хто цього не зробить, на того чекають штрафи, один, другий, третій штраф, потім арешти майна, потім арешти надходжень, які є, потім продаж майна і так далі. Я про це відео записав, хто не бачив, подивіться, відео називається «У вас можуть забрати все до трусів». Оце реально так. І держава це зробила. Це не ми з вами зробили. Це не європейські чиновники зробили. Це наші чиновники. Так. Опікуються громадянами України і ставлять їм ось такий колючий дріт, щоб вони не вибрались. Ми побудували щось трішки не те, на мою точку зору. Ми на своїх громадян дивимось як на якихось жертв. Як на людей, які зобов'язані. І неважливо, скільки їх тут залишилось. І ось я ставлю питання про те, а яка причина міграції українців? Чому українці полишають Україну? І відповіддю моєю є не тільки те, що є удари по енергетиці, а і через те, що громадяни не знають, що буде завтра. Громадяни не можуть розвиватися в країні, яка змінює постійно правила. Вчора було 27 років, що люди не мобілізуються. Сьогодні 25. А що завтра буде? 23? 21? Вчора аспіранти нормально вчились, хто вступив. Сьогодні до них є певні претензії. Вчора ще можна було переводитись і поновлюватись на навчання людям. Тут заборонили. І так далі. І ось таких моментів, пов'язаних з тим, що на громадян країни, я не скажу, що це сафарі, але дивляться на громадян України як на людей, які
винні в тому, що вони живі, винні в тому, що вони не на фронті. Дивляться так чиновники, які самі заброньовані. І це стає, на мій погляд, теж елементом не меншим, ніж удари по енергетиці того, що українці намагаються полишити країну. Ось, будь ласка, ще одне повідомлення. Київрада. У КМДА радять запастися водою та їжею. Радять запастися водою та їжею. Це на зимку, на там зимовий період. От мені просто цікаво, а українці, багато українців мають такі доходи, що вони можуть на всю зимку запастися водою та їжею. От особливо їжею. Це чим запастися? Крупами? Так як ти їх будеш варити? Чим запастися? От що це за розповіді такі? Ви знаєте, я колись, це давно вже було, там років 10-15, напевно, тому, і коли я проїжджав деякі невеликі селища, такі невеличкі населені пункти, я бачив труби такі в вікнах, ну не в вікнах, а пробиті труби в стінах. І я розумів тоді, що це тому, що відрізали від комуналки, відрізали від опалення. Тому що не можуть громадяни опалювати, і вони відмовлялись, був такий період, відмовлялись від опалення, тому що неможливо, непідйомно опалення. І я тоді думав, Боже, це ж це які люди, які вони нещасні, бідні, що вони просто живуть у своїх квартирах так, ніби, ну я не знаю, в якихось землянках, у них там котли якісь стоять всередині хат, тому що вивели димоходи, і як вони там опалюються, з якою небезпекою для себе, я не знаю. І ось, будь ласка, вже в Києві, в столиці, запасайтесь водою, їжею і так далі. Це як в анекдоті. Коли у людини запитують, якої немає ванни, де вона миється. Вона каже, ну як де? Он в річці. Так, а зимою? А скільки тої зими? От ми доходимо до того, що українці винні, українці всі ухилянти, на думку чиновників. Українці всі не такі для багатьох чиновників, так і не тільки для чиновників. Ми бачимо, що українці не такі для журналістів, українці не такі для представників навіть деяких угруповань. Вони не такі. Українці, виявляється, зажрані, як сказав один пан на одному з каналів. Його ж показують, його ж транслюють. Для чого пускати такі думки в суспільство? Що це має змінити? Це мотивує громадян України? Це їх збільшує їх мотивацію бути в країні? Інколи таке відчуття, що ніби план якийсь, щоб нас стало менше, ніби план, щоб люди виїжджали. Ну з таким відношенням до людей, з таким відношенням до майбутнього людей неможливо взагалі очікувати, що люди будуть залишатися в країні. От подивіться на ситуацію з тією ж самою освітою, коли громадяни вже точно не знають, а що буде завтра. От коли виходить якась людина, виходить на телеекран і каже, ми будемо пускати вік мобілізації до 21-го, а може до 18-ти, а давайте введемо базову загальновійську підготовку зі 17 років, будемо складати присягу і так далі. Що робить мама, коли бачить всі ці умови для життя своїх дітей? Що робить мама? Дайте собі відповідь. Що буде робити мама? Та те, що поробили мами дружини чиновників. Забрали своїх дітей і давно вже облаштувалися на Заході. Тому думаю я, що потрібно чиновникам нашим досить серйозно переосмислити своє відношення до громадян. Переосмислити своє відношення до громадян. А то ми так довго сміялись над періодом Радянського Союзу, над залізним занавісом. От я дивлюсь, зараз деякі ролики випускають такі, знаєте, є в Ютубі канали такі дуже патріотичні, тільки весь патріотизм вони свій будують на антиподі Радянського Союзу. То там їли не так, то там залізний занавіс був, то там одяг носили не такий. Ну добре, зараз носять такий секонд-хенда, значна частина. Їжу купують багато людей, замінники то масла, то іще чого-небудь. От вчора дослідження я ставив, 43% українців живуть на менше 10 тисяч гривень на місяць. Як ви думаєте, як вони їдять? Що вони їдять?
над залізним занавесом, завісою сміялись. Ой, подивіться, не могли виїхати. Ну, дивіться зараз на це відео. Ось, будь ласка. Це відео, кажуть, що вже гірше, бо це відео старе. Кажуть, що старе. Сьогодні вже є навіть буферна зона відносно кордону, куди ти не можеш навіть потрапити. Тому думається мені, що не тільки обстріли винні в тому, що громадяни мігрують, а винна також і ті винні також, ті чиновники, які вирішили, що громадяни винні. І громадяни якісь не такі. От коли буде оця установка прибрана, що громадяни якісь не такі, думаю, що і громадяни підтягнуться, і бізнес підтягнеться, а то ви подивіться, вже скільки ФОПів позакривалось. Правда, один мені вчора сказав, це не повна інформація, тому що ви не показуєте, скільки ФОПів відкрилося. Таких відкрилося і закрилося. Питання ж не в тому, скільки відкривається, питання в тому, що скільки закривається ФОПів. Громадяни бачать, що вони не можуть організовувати свій бізнес, тому що когось мобілізували, бізнес розпався, всі в повістках, хтось виїхав і так далі. Це правда життя. Це правда життя. І оцей колючий дріт, мені здається, потрібно демонтовувати. Бо виглядає дуже дико. Ми так ідемо в Європу, що відмежувалися від Європи колючим дротом. Напишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. І напишіть вашу думку. Чому? Чому збільшується міграція з України? І чи варто очікувати, що громадяни будуть повертатися до України?